Вітаю вас. Програма «На варті» продовжує роботу в ефірі. Це спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС» та 7-го телеканалу, де ми розповідаємо про головні події в житті України та її Збройних сил. Щороку 15 лютого Україна вшановує учасників бойових дій на території інших держав. В цей день у Києві відбулося покладання квітів до меморіального комплексу громадянам України, полеглим в Афганістані. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Воїни почесної варти відсалютували 6 залпами, пролунав державний гімн України. У зверненні з нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав президент України Петро Порошенко зазначив, що українські воїни з честю виконали свій бойовий обов'язок. Продемонстрували вірність присязі, мужність та героїзм. Глава держави подякував ветеранам за мужність в нинішній обороні рідної землі, за допомогу Збройним силам, за досвід, який передають молодому поколінню захисників України, за самовіддану працю задля величного майбутнього держави. Він побажав їм миру, міцного здоров'я, успіхів та добробуту. З нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав до воїнів звернулися міністр оборони України Степан Полторак та начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко. У своїх зверненнях вони подякували учасникам бойових дій, які брали участь у збройних конфліктах на території інших держав, за активну громадянську позицію та участь у вихованні нинішніх захисників України, які вже майже 3 роки відстоюють суверенітет та територіальну цілісність країни на Донбасі. До дня виведення радянських військ з Афганістану у військово-історичному музеї оперативного командування «Південь» була організована зустріч для учасників бойових дій на території інших держав. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав – це данина поваги до українців, які з честю виконали свій військовий обов'язок на території інших країн, чим заслужили визнання і авторитет у багатьох народів світу. Ті 10 років війни в Афганістані забрали багато життів. Чимало воїнів-інтернаціоналістів залишились інвалідами. Умирають солдати дважды, відстикають пулі вражі, а потім багато років в грядущем від забывчивості живущих. Тому не можна забувати солдатів ні Великої Отечественної війни, ні афганської, ні тих солдатів, які вложать свої життя зараз на востокі України. Тому що вони вложать свої голови по приказу, тобто виконують свій воїнський долг. Вшанувати хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя у роки бойових дій в Афганістані, прибуло і молоде покоління майбутніх офіцерів, курсанти військової академії. Це досить великий прояв героїзму, і кожна людина повинна їх поважати. Тому що жертвувати таким не для свого ж блага, не захищаючи рідну домівку – це велика справа. Директор музею Наталя Югова уже не вперше розповідає про події афганської війни, але щоразу, як вперше, переживає ті події разом із присутніми. Адже сама багато років працювала науковим співробітником у військово-історичному музеї Туркестанського військового округу, збираючи під час важких і виснажливих відряджень до Афганістану матеріали для експозицій. Найголовніше, що в ті роки їм був дан приказ. Це армія. Горе, сльози. Этот тяжелый быт, но вы понимаете, что все равно где-то над этим стояло слово «надо». И они это делали. Після екскурсії у військово-історичному музеї для учасників бойових дій був організований святковий концерт. Дует афганців своїми піснями створили незабутню атмосферу, яка поєднала одночасно і біль, і радість. По завершенню виступу ветеранам вручили грамоти та подякували за їхню мужність та самовідданість. Чужа війна стає своєю, коли з поля бою не повертається рідний син, брат чи коханий чоловік. 15 лютого 1989 року під командуванням генерала-лейтенанта Громова Афганістан покинула 40-та армія, поклавши кінець задушливій 10-річній війні. В день пам'яті полеглих у локальних війнах і військових конфліктах одесити низько вклонилися подвигу афганців, поклавши квіти до підніжжя меморіалу учасникам бойових дій на території інших держав. У далекі 80-ті їм в більшості було всього по 20. З афганської війни, названої «Чужою», вони повернулися вже ветеранами. 15 лютого парк імені Тараса Шевченка у Одесі зібрав учасників війни в Афгані, їх рідних та друзів, аби вшанувати пам'ять своїх бойових товаришів. Ми прийшли на возложення цвітів біля пам'ятника погибшим воїнам. Возложити цвіти, віддати долг, честь нашим погибшим. Завжди потрібно пам'ятати о погибших.
і заботяться друг о друге. Йому було лише 24, як на власні очі побачив справжню війну. Розповідає про неї неохоче, але відвертість у очах видає справжні переживання. Ділиться, за роки служби в Афгані не поніс жодної втрати з особового складу. Молодому поколінню, саме дітям і моїм внукам, і вашим, і всім, от одного тільки, щоб був завжди мир на землі, от, і було мирне небо, ні більше, ні менше. Ми живемо ради міра. І також ми, коли виконували свій долг інтернаціональний, ми теж во ім'я міра це робили. Сьогодні і назавжди їх звичайних воїнів-афганців об'єднуватиме спільна мрія – залишитися останніми, останніми, хто пішов на війну. Але бажане ними поки не справджується. Привітали учасників бойових дій на території інших держав і в науково-дослідницькому центрі Державний океанаріум Міністерства оборони України, куди із дружнім візитом завітав начальник Одеського морського порту. Докладніше у сюжеті Данила Аніпка. Держпідприємство «Одеський торгівельний порт» вже давно підтримує дружні стосунки з науковцями океанаріуму. Нинішній директор порту Ігор Ткачук, вітаючи присутніх миротворців, зазначив, що й надалі надаватиме необхідну військовій установі допомогу. Підприємства є можливість допомагати, і цю програму треба трошки розширити, тому що я впевнений, що ми зобов'язані робити все можливе, щоб наші вояки служили в гарних умовах. Усі учасники бойових дій на території інших держав, які сьогодні працюють в науково-дослідницькому центрі «Державний океанаріум», отримали грошові винагороди від Одеського торговельного порту. А на додачу подарунком установі стала необхідна для роботи офісна техніка. Їх залишилось не так багато. Через пережитий в молоді роки стрес та отримані в ході військового конфлікту травми і поранення, на зустрічі учасників бойових дій на територіях інших держав з кожним роком приходить все менше людей. Капітан другого рангу Анатолій Ляшенко – провідний науковий співробітник. Зараз він займається розробкою методики з підготовки і службового використання морських тварин. В 1995-му у складі миротворчого контингенту 8 місяців він пробув у епіцентрі збройного протистояння сербів та хорватів. Там творився жах. Там війна була по всім статтям. Серби постійно порушували угоди і обстрілювали і мирних, і позиції мусульманські постійно. Тобто фон був постійно, це розриви мін, черги автоматні, кулеметні. Тільки конфлікт спалахнув, місто, яке нараховувало в своїй кількості 260 тисяч населення, зросло до 2 мільйонів майже. Світла, води, їжі в місті немає. Що стосується, ми забезпечувались через аеропорт, який був на відстані майже 20 кілометрів від Сараєва, поруч з сербськими позиціями. І тільки щось їх не влаштовували, вони били авіони, збивали літаки. Зараз наші військові теж беруть активну участь у бойових діях нав'язаної нам війни. Проте захищати свою землю – священий обов'язок. Інше ж, коли люди свідомо ризикують життям, аби допомогти стабілізувати обстановку у чужій країні. Подвиг та героїзм радянських військових, учасників бойових дій на території інших держав – приклад наступним поколінням. Війни, що зламали чи забрали життя сотень тисяч людей – страшна плата на шляху до усвідомлення необхідності цивілізованого суспільства та дружніх міжнародних відносин. І до подій на сході держави. Увечері 16 лютого російсько-окупаційні війська завдали артилерійського удару по житловому сектору Авдіївки. З напрямку Яковлівка снаряд вчора десь орієнтовно 21:30 прилетів. Ми спостерігали якраз зі свого поста спостережного. Перший два лягло, інший ляг, ну, ліг в будинок попав прямо. Хазяйка була у погребі, хазяїн знаходився в домі в цей час. Значить, його привалило обломками. Вони кажуть, що підбігли хлопці воєнні і витягли його звідти, з-під обломків. І дочка вже приїхала, забрала їх там десь на квартиру.
16 лютого 2017 року в зоні проведення антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях під час виконання бойових завдань із захисту незалежності та територіальної цілісності України від ворожої кулі загинув старший матрос Прончук Тарас Вікторович. Командування, весь особовий склад Військово-морських сил Збройних сил України глибоко сумують і висловлюють щирі співчуття рідним і близьким загиблого. І до життя Одещини 17 лютого державний концерн «Укроборонпром» підписав меморандум про розширення співпраці з підприємствами Одеської області в рамках виконання державного оборонного замовлення та програм соціально-економічного розвитку. Державний концерн приїхав зі своєю програмою по імпортозаміщенню. Мова йшла про розширення зв'язків з одеськими підприємствами та виконання оборонного замовлення. Голова обласної державної адміністрації Максим Степанов був ініціатором такої зустрічі. Зазначив, що без інвестицій нема розвитку продукції. Це те, що називається інвестиції в область. Це те, що, я вважаю, є основою для розвитку економіки. Основа для развития предприятий, без инвестиций, без реальной загрузки предприятий, говорить о каком-то развитии абсолютно невозможно. Поэтому я очень рад, что Роман Анатольевич нашел время приехать, чтобы мы подписали соответствующий меморандум, и чтобы мы начали активно работать. Генеральний директор «Укроборонпром» Роман Романов зауважив, що робить високі ставки на Одеську область і бачить у ній серйозний потенціал у співпраці. Ці компоненти раніше вынуждены були експортувати, сьогодні ми хочемо покупати їх тут і производити їх тут. І ми на сьогодні готові платити до 80% предоплати за ту продукцію, яка тут випускається в Одеській області. Одеська область стала 20-м регіоном, який приєднався до програми «Укроборонпром». У 2017 році планується підписання договорів на суму 140 мільйонів гривень. Минулий рік становив 80 мільйонів гривень. За ініціативою Одеського обласного військового комісаріату у місті Біляєвка відбувся семінар «Нарада» за участі представників органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Які питання вирішували учасники заходу, знає наш кореспондент. Проведення семінару наради у місті Біляєвка співпало у часі з Днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Саме тому захід розпочався з хвилини мовчання у пам'ять про загиблих воїнів-афганців, які брали участь у військовому конфлікті на території Афганістану, та загиблих учасників антитерористичної операції, які захищали суверенітет та територіальну цілісність своєї країни. Згідно з чинним законодавством, організація призову, ведення військового обліку та інші заходи, спрямовані на захист держави, зона відповідальності не лише військкоматів, а й органів місцевого самоврядування. Саме тому військові комісари, як у місті Одеса, так і в районних центрах, надають консультативну допомогу представникам місцевої влади. Це вже у нас другий захід в цьому місяці. Перше у нас було 1 лютого, ми збиралися, надавали їм допомогу щодо введення військового обліку і виконання законодавства в сфері оборони нашої держави. Окрім продовження роз'яснювальної роботи щодо ведення військового обліку, під час проведення семінару наради на порядку денному були інші не менш важливі питання, вирішення яких вимагає співпраці з органами державної влади та місцевого самоврядування. У нас в районі створюються загони оборони, тому ми збираємо сільських голів, щоб їм пояснити, що це за загони, де вони будуть розміщувати, чим вони будуть займатися, налагодити з ними співпрацю щодо проведення набору на контрактну службу, щоб вони теж могли людям роз'яснити, що це таке, тому що вони деякі сільські селищні ради знаходяться дуже на великій відстані, і, на жаль, люди не в змозі приїхати до нас, військового комісаріату. Детальніше про переваги служби за контрактом та необхідність створення загонів самооборони саме у Біляївському районі, зважаючи на його розташування та наявність стратегічно важливих об'єктів, під час засідання розповів представник Одеського обласного військового комісаріату. За підсумками заходу було ухвалено напрямки подальшої співпраці. Ми плануємо регулярно проводити цю роботу, яку ви побачили сьогодні, тобто запрошувати всіх представників органів місцевого самоврядування для того, щоб проговорювати всі питання. Це перше. Друге, ми плануємо цю роботу проводити з підприємствами, з промисловцями, для того, щоб вони так само в себе вели облік і згідно чинного законодавства. Ми плануємо посилити інформаційну складову по роботі з населенням по службі за контрактом.
Нагадаємо, що будь-яку інформацію щодо переваги служби за контрактом та участі у місцевих загонах самооборони можна отримати у найближчому військкоматі. В Одесі військовослужбовці через представників ЗМІ закликали молодь здобувати військову освіту. Адже в час, коли триває протистояння українського народу зовнішньому добре озброєному агресору, армії вкрай необхідні висококваліфіковані професійні офіцери. Під час заходу представники Одеського обласного військового комісаріату розповіли про умови та особливості цьогорічної вступної кампанії до військових вишів, вимоги до кандидатів, деталізували алгоритм дій потенційного абітурієнта, який вирішив будувати офіцерську кар'єру. Мали слово і інші учасники заходу. Вони розповіли про власні мотиви, які спонукали до вибору військової професії та поділилися враженнями від навчання. Шлях військовий я обрав, напевно, тому що просто не міг залишатися в стороні. Всі ми знаємо, яке скрутне в нашій країні зараз положення. А саме морську професію чому я обрав? Тому що наша країна потребує гарної охорони морського кордону, також як і сухопутних кордонів. А спеціальний штурман мене захоплювала ще з дитинства. Не сама спеціальний штурман, а взагалі робота з картами, географія. Наш факультет, факультет військово-розвідки спеціального призначення, є зараз дуже популярним серед абітурієнтів, особливо серед тих абітурієнтів, хто ще до армії цікавиться військовою справою. Адже хлопці розуміють, що, по-перше, саме на цьому факультеті ти зможеш реалізувати себе, ти зможеш довести собі, довести своїм рідним, близьким і друзям, усім своїм знайомим те, що ти міцний, ти сильний, ти хоробрий. Вперше за історію Одеської військової академії дівчата мають змогу навчатися за спеціальністю автомобільний транспорт. На факультеті матеріально-технічного забезпечення вчиться досить багато дівчат різних спеціальностей. Це як речове забезпечення, продовольче забезпечення, паливно-мастильне, а також автомобільне забезпечення, яке набрали в цьому році. Я хотіла б порадити не боятися, тому що дуже багато дівчат бояться труднощів. Так, звісно, вони є, але їх потрібно долати, тому що ми, військовослужбовці, ми завжди повинні долати різні труднощі. У свою чергу представники військових вишів поділилися з журналістами особливостями навчання, побуту та дозвілля у цих вищих військових навчальних закладах, переліком спеціальностей, які можна опанувати. В Житомирському інституті буде здійснюватись набор на 3,5 роки бакалавр і 5 років магістр. Це є особливістю вступної кампанії цього року. Всі спеціалізації абсолютно у нас мають по випуску диплом магістра. Одним із пріоритетних напрямків у хлопців є радіоелектронна розвідка, у дівчат є охорона державної таємниці. Збройні сили України чекають на справжніх, мужніх та сильних захисників своєї батьківщини. Зроби правильний вибір. В Одесі військові хірурги продовжують впроваджувати новітні методи лікування хвороб серцево-судинної системи. Зокрема, під час проведення антитерористичної операції на сході України військові лікарі клініки хірургії серця та магістральних судин військово-медичного клінічного центру Південного регіону вже здійснили понад 1000 реконструктивних втручань у польових умовах. Ну що, як у тебе настроєння? Нормально. Перев'язочну готов. Боєць з позивним «Дімич» отримав поранення під час вибуху у Донецькому аеропорті. Завдяки оперативним діям хірургів судинної медицини вдалося врятувати руку. Зараз він готується до вживляння металевої пластини у кістку. Як отримав ранення, поступив з Донецького аеропорту, мене перекинули на медицинський пункт Водяне. От, там оказали першу медицинську допомогу. Дуже жалко, погиб наш товариш один при виконанні теж цього завдання, Гульченко Роман, который был в Тарбунах похоронен. Вот. С Днепра тоже там обработали рану, наложили вот гипс, видите, модный. Даже здесь вот говорят, что таких нету. Настрій у нього дуже добрий, хлопець дуже позитивний, геть позитивний, з хорошим настроєм. Ну, я думаю, що у нього все буде добре.
Загалом протягом ведення бойових дій в зоні АТО військовими лікарями клініки судинної хірургії військово-медичного клінічного центру Південного регіону було виконано понад 1000 оперативних втручань в польових умовах. З них 180 складних реконструктивних операцій на магістральних артеріях та венах, направлених на збереження верхніх та нижніх кінцівок. Складнішою та головне вдалою операцією стала операція на аорті. Это сосуд, который идет от сердца. Это достаточно большой сосуд. И все больные, которые предыдущие было ранение, это все, они все умирали. То есть это первый больной, как бы он один, который доехал до госпиталя. В крайнем тяжелом состоянии больной был прооперирован, остановлено кровотечение, ушита аорта. Диаметр ее достаточно большой, 3 сантиметров, чтобы вы понимали сосуд. Да? Вот, поэтому то, что получилось прооперировать, это как бы достаточно большое. Також у клініці судинної хірургії успішно проводяться гібридні операції на магістральних судинах, впроваджуються новітні методи обстеження та клітинні технології лікування хвороб серцево-судинної системи. Насамперед, це гібридні операції, які ми можемо виконувати ендоваскулярно і відкрито одночасно. І розвиток клітинних технологій. Минулого року у відділенні судинної хірургії пройшли обстеження та пролікувалися близько 700 пацієнтів. Мама, з цього слова починається життя кожного з нас. Від своїх матерів ми отримаємо перші уроки людяності, справедливості. Згодом, коли дорослішаємо, починаємо розуміти, що немає нічого важливішого, ніж її безмежні доброта і любов, які оберігають та надихають на подвиги. Сотні матерів звичайних українських хлопців сьогодні об'єднані спільною бідою та гордістю за своїх синів-героїв, які поклали життя заради захисту незалежної України, загинули, виконуючи військовий обов'язок на території інших держав. Днями у Одесі вшанували таких жінок, які виховали синів справжніми патріотами. У будинку прийомів Одеської обласної ради вшанували матерів, сини яких віддали життя за територіальну цілісність і незалежність України під час проведення антитерористичної операції та інших збройних конфліктів. Зараз всі, хто організовував цей захід, стараються якомога більше надати уваги нашим матерям, завдяки яким зараз у нас панує мир на нашій землі. Саме завдяки їм, тому що вони народили цих синів, вони цих синів підняли на ноги, виховали як настоящих патріотів. Старший солдат Євген Атюков служив у розвідці. Під час рейду на ворожу територію в районі Донецького аеропорту розвідгрупа потрапила в засідку. Було прийнято рішення йти на прорив. Атюков загинув в бою 8 листопада 2014 року. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню посмертно. Його мати Світлана згадує. Спомнила, коли він казав: «Мама, я приїду в декабрі, привезу тобі дівчину». І сильно він мечтав, каже, в мене як народиться донька, подивлюся, тут дівчинка бігає, звати її Златочка. І так казав, каже, я її назову доньку свою Златочка, в неї такі русяві волосся будуть, як каже, у мене, і така вона буде весела, каже, голубоглаза. Ну так вийшло. Приходжу таку на могилку, наплакуюся, кажу, Жень, племянниця родилась у нас, назвали Златочкою. Ввечері 25 січня 2015 року на блокпосту Маріїнка-Кухарово вибухнув автомобіль зі смертником, в результаті чого лейтенант Сергій Бузейніков отримав тяжкі поранення і помер в лікарні. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню посмертно. У нього залишилась дружина та донька Злата. Він був хорошим батьком, хорошою людиною, хорошим офіцером. Всі про нього дуже добре згадували. Він був дуже хорошою людиною. Дуже не вистачає. Таких, як він, вже немає. За мужність і високий професіоналізм, виявлений під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності, вірність військовій присязі синів, їх матерям вручили почесні нагороди і квіти. Два роки пройшло з часу одного з найбільших зіткнень на Донбасі – боїв за Дебальцівський плацдарм. Найгостріша фаза тривала майже місяць і включала в себе як масовані артилерійські обстріли, так і перестрілки на малих відстанях зі стрілецької зброї, і навіть танкові бої. Паралельно цьому в столиці Білорусі йшов переговорний процес, який завершився 12 лютого підписанням так званого «Мінська-2».
Після відходу сил антитерористичної операції з Дебальцевого і його околиць на Донбасі настало відчутне зниження активності бойових дій. Однак в тих боях загинули найкращі сини України. Серед них і військовий журналіст, наш колега і друг Дмитро Лабуткін. Наступні рядки сповіді Янгола у камуфляжі присвячені всім захисникам, полеглим за Україну, її суверенітет та територіальну цілісність. Біль від поранень пройшов, відпустило. Зараз нічого вже не кровить. Трішечки, правда, літати втомило, поміж таких же, як я, бо болить. Гірко дивитись, як гинуть солдати, прикро і боляче їх забирати. Тут, до небес, де тепер ми брати, тут серед хмар зовсім інші світи. Знаю, що це не остання зупинка, зміна прийшла. Я збираюсь в політ, душі безсмертні, остання хвилинка. Тиші нема, все під звуки трембіт. Ранок лютневий, а нас вже немає. Просто секунда, були і нема. Кожен із нас себе там пам'ятає і розуміє, що все не дарма. Він, як і я, не дожив до тридцятки. Щастя, кохання, майбутні нащадки – все потрапляє у жорна війни. Душі безсмертні, небесні тили. Біль від поранень пройшов, відпустило. Зараз нічого вже не кровить. Трішечки, правда, літаю невміло, поміж таких же, як я. Знов болить. Нас тут багато, янголів світла. Дивимось зверху на рідні краї, як по обіді черешня розквітла, як зашуміли зелені гаї. Кожен із нас споглядає на землю, ту, за яку ми поклали життя. Янголи, я світла, я поряд літаю. Поруч з тобою, кохана моя, прийде свій час для відродження, знаю. Криком своїм сповіщу, що прийшов. Поки ж я тут іще політаю. Тут, де я крила та сили знайшов. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Я з вами прощаюся та зичу щастя, здоров'я і мирного неба. На все добре.